Будь ласка, Фріс, 192-а. Вітання, колеги. 192 поправка – це якраз та поправка, яка говорить про 64%, які мають залишатися ПДФО в бюджетах місцевих громад для погашення різниці по теплоносіях. Кожен рік ми це включаємо в бюджет. Кожен рік ми ламаємо про це копія, і кожен рік Рада голосує за цих 64%. Є пропозиція закріпити, зацементувати цю домовленість, яка відбулася свій час між громадами та Верховною Радою і президентом, в частині того, щоб залишити 64% в громадах ПДФО для погашення цієї різниці. Прошу вас підтримати. Я впевнений, що до всіх мажоритарних депутатів з всіх фракцій зверталися місцеве самоврядування з цього питання. Дякую.